Конфлікт із Сумигазом набирає нових обертів. Сумчанина, який пішов проти системи монополіста, газовики намагалися купити. Але той навідріз відмовився і звернувся за допомогою до депутата міськради. Депутатський візит до ПАТ «Сумигаз» завершився перешкодами і викликом поліції. Продовження протистояння сумчан і газовиків уже за мить. Минулого тижня у новинах СТС ми розповідали про скандальну схему Сумигазу. Монополіст усіма силами намагається зробити так, аби роторні лічильники не з'явилися на газовому ринку області. Володимир не побоявся та на камеру розповів усю правду про дії газовиків. Справа в тому, що такий сучасний прилад обліку рахуватиме лише якісний газ, чого й боїться монополіст. Одразу після виходу сюжету в ефір чоловіку зателефонували з Сумигазу. Він стверджує, його намагалися купити. Мне их работник Губский предлагал такой вариант. Говорит, ты напишешь заявление, говорит, в антимонопольный комитет, напишешь кругом, куда ты обращался, заявление, что конфликт с Сумигазом у тебя исчерпан. Мы тебя, говорит, как он сказал его слова, еще запомнил, подсунем. Подсунем тебя под госпрограмму, поставим тебе наш счетчик Сумигаза и марки «Самгаз». И даже пойдем на то, чтобы вернуть тебе твои затраты те, и на этом забудем эту войну. Я отказался. До усіх звернень, які вже надсилав Володимир, додалося ще одне – до Уповноваженого з прав людини. Адже щоб помститися за те, що пішов проти системи, Сумигаз 8 місяців тому відрізав родині газопостачання. Нашу семью подвергли, можно сказать, пыткам. Нас лишили приема горячей пищи и так далее. Начал хватать желудок. Вот я уже последний месяц пью ранитидин и фталазол. Скандал із роторним лічильником, який триває вже майже 2 роки, нарешті сколихнув громадськість та став доволі резонансним на Сумщині. Допомогти Володимиру у газовій війні зголосилася депутат міськради Ольга Фірсова. Оскільки голова правління ПАТ «Сумигаз» Костянтин Тацький ігнорував звернення та не пускав до себе Володимира, на прийом до керівництва вони пішли разом. Мета одна – припинити газове свавілля. Перша перешкода чекала вже на першому поверсі. Охоронець комусь телефонує, кабінет, до якого направили депутата, зачинений. Тут закрито. Замість керівництва до нас виходить начальник охорони та намагається заборонити зйомку. А здесь запрещено снимать? Да. В связи з чим? Написано в дверях. Журналістська діяльність. Ви зараз хочете перешкоджати журналістській діяльності? Просто запрещено знімати. Охоронець наполягає, аби ми записалися на прийом, але є одне але. Я депутат міської ради, я маю право прийти на прийом. Схоже, що депутатське посвідчення все ж має вагу навіть для монополістів. До нас виходить прес-секретар та повідомляє, потрапити до керівництва можна лише з чорного ходу. Прямуємо туди. Охорона на поготові. Добрий день. Нам треба попасти до керівництва вашого. Никого нету. А як це немає в робоче время їх? Обычно нету. Я откуда знаю, женщина? У нас есть подозрение, что вам команда дала нас сюда не пускать. Начальства, замов нету. Але наступне відео свідчить про те, що хтось у приміщенні все ж є, просто ховається. А зайти можно? Так. Я в приемную. О, пожалуйста, прийомна робить. Це графік прийому громадян керівництвом ПАТ «Сумигаз». От тільки депутат міської ради має право потрапити до будівлі у будь-який момент. Это депутат місцевої ради. Ей не нужно на прием идти по этому времени. Вы вот сейчас нарушаете закон України. Але для монополіста закони не писані, і депутат викликає поліцію. Та навіть правоохоронці не можуть вплинути на газовиків. У сторін конфлікту беруть пояснення, охоронець «Сумигаз» відмовляється давати свідчення. Ольга Фірсова пише заяву до поліції. В данный момент произошло преступление, они пустили депутата городского совета. Я считаю, что нужно вмешаться мэру города, областным властям и разобраться в этом вопросе. Я обурена поведінкою Суми «ПАТ-Газ», тому що депутату перешкодили свою громадську діяльність виробляти. В подальшому буду писати у прокуратуру і буду виносити депутатський запит на сесію. Чергова сесія відбудеться наприкінці листопада, тож ця історія має продовження. До того ж, Володимир так просто не здасться. Они нас берут просто измором, они и ждут этого, когда мы сдадимся. Я буду идти до последнего. Буду идти до Верховного суда Украины, буду идти до Европейского суда, но я докажу свою правоту. Герою сюжету
сюжету обіцяють довести справу до кінця, змусити газовиків сплатити штраф, який наклав антимонопольний комітет, відновити газопостачання у квартирі Володимира та встановити саме роторний лічильник та врешті-решт зупинити беззаконня газового керівництва. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини СТС.